Відновлення здоров'я, соціалізація та покращення якості життя дітей з інвалідністю. Унікальна на Дніпропетровщині установа – Центр реабілітації, фізичної терапії та інклюзивного навчання імені святого праведного Іоанна святкує другу річницю. За цей час через центр перейшли понад 600 дітей із надскладними діагнозами – ДЦП, черепно-мозковими травмами, аутизмом, генетичними захворюваннями. Про успіхи Іоаннового центру – наша Лада Донець далі. У 17-річного Михайла – дитячий церебральний параліч. Роками їздили на реабілітацію, розказує мама Світлана, за тисячі кілометрів від домівки – на Львівщину. Проте, коли почули про відкриття альтернативного закладу на Дніпропетровщині, змінили місце відновлення. Він почав на четвереньках сам майже стоїти, тобто сидить краще. Ну, большой результат. За 2 года я считаю, что это для, ну, именно для нашей болезни, то это очень хороший результат. У центрі діти отримують фізичну реабілітацію. Михайло, наприклад, щодня погодинно займається лікувальною фізкультурою з фізтерапевтом. Ці вправи, розказує лікар, підсилюють ослаблені м'язи юнака, покращують рівновагу та збільшують витривалість тіла. Ми працюємо з ним над общим фізичним укріпленням, також работаем над самостоятельным сидением, переворотами, над удержанием и контролем спины. Михайло займається ще з логопедом та психологом. У середньому одне заняття для дітей – 50 хвилин. Психологічні вправи розвивають пам'ять, увагу та мислення. Психолог допомагає розширити знання про навколишній світ, адже діти з вадами часто відчувають дефіцит спілкування. Логопеди ж проводять заняття в ігровому форматі. Це теж позитивно позначається на дитині та її мотивації комунікувати. З ким-то ми робимо логопедичний масаж, займаємося, ну, це заняття, у кого великі нарушення тонусу. С кем-то, ну, занимаемся вызовом речи, да, то есть кто не говорит, ну, естественно, вызываем речь. 7-річна Маша у Дніпровському центрі реабілітації теж не вперше. Зараз мала на терапії руки. Вона у формі гри. У такий спосіб у дітей формуються та удосконалюються навички самообслуговування. Мама Олександра ділиться, уже бачить позитивні зміни. У нас порог головного мозга, ДЦП. Это все мы узнали еще, ну, после рождения, а потом во время беременности все нормально говорили, то есть нигде УЗИ не показывали, ну и начали мы свое лечение. Отримати на базі центру можна і духовну підтримку. Поряд – інклюзивний храм, у якому служить священик-сурдоперекладач. Однак реабілітують у центрі не лише місцевих. Лікарі відновлюють здоров'я дітей із Донецької, Луганської, Одеської, Запорізької, Харківської, Херсонської, Львівської, Київської областей. За 2 роки в нашому центрі пройшли реабілітацію 613 дітей віком від 0 до 18 років. Це дітки з захворюваннями нервової системи, такими як церебральний параліч, захворювання, які пов'язані з перинатальною патологією, генетичні захворювання нервової системи. Відкрили центр реабілітації, фізичної терапії та інклюзивного навчання імені святого праведного Іоанна 2 роки тому коштом бізнесу. Засновники кажуть, прагнуть, щоб установа не лише надавала якісні послуги, а й щоб вони були доступні кожній дитині. Ми зараз запустили медицинську частину, і вона достатньо хорошо работает. Следующий этап – это запуск социальной части, когда дети с инвалидностью могут общаться со здоровыми детьми и вместе познавать мир, становиться лучше. У планах центру – облаштувати інклюзивний спортмайданчик. Зараз на нього збирають кошти. Це майже 700 тисяч гривень. Незабаром у закладі з'явиться і сучасний комп'ютер, яким можна буде керувати за допомогою очей. На нього гроші вже знайшли – 330 тисяч. Девайс для діагностики, лікування та навчання при ДЦП, епілепсії, аутизмі, синдромі Дауна та інших захворюваннях. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».